Jest to cerkwia, która zdradzuje chrystianstwo Jezusa Chrysta. Ludztwo, nie wiem, tupije. Wychodzisz ty do piekła czy do nieba? Ja nie mogę błogosławić tego człowieka, który wychodzi do bity sobie. Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі і глядачі Радіо Марія. Починається програма «У ваших намірах». Я, Іваницький Сергій, дуже радий вітати отця Міхала Бранкевича. Слава Ісусу Христу, отче! Навіки слава! Ну що ж, дорогі, як і обіцяли, тема буде така достатньо важка зараз і контроверсійна. Останнім часом на контроверсію чомусь тягне кардиналів і архієпископів різноманітних європейських країн. Ось дивіться, отже, я не знаю, можливо, ви читали вже, тому що польські засоби масової інформації, вони часто бувають набагато більш оперативні, ніж українські. Ми перепощуємо часто від вас. Отож, я думаю, що ви обізнані. Президент Папської академії життя вважає можливою легалізацію евтаназії. Архієпископ Вінченцо Палія, президент Папської академії життя, назвав можливою легалізацію так званих асистованих самогубств, евтаназії, незважаючи на чітке вчення церкви проти цієї практики. Про це повідомляє CNA з посиланням на видання «Іль Реформіста». Ну і там далі багато тексту, ми суть зрозуміли, хто хоче, може почитати, зокрема, часопис «Кредо» або ці два західні джерела, які я щойно зацитував. Отже, ось які настрої загалом в Римокатолицькій церкві зараз. Це штучний товар, тобто десь там один єпископ висловився, один священник, чи єрарх виразив точку зору достатньо вагомого крила Римокатолицької церкви. От якщо... Takiej opinii, takiego myślenia nie można nazwać chrześcijańskim. A, nawet tak. Ja sam udziwiam się, jak mógł to sformułować episkop. Tomu, że osnową chrześcijańskiego wczenia jest poszana życia za wszelką cenę. My wychodzimy z takiego pryncypu, że Bóg jest twórcem życia, więc ludyna nie ma prawa buty ciu, która chce życia, ma prawo zakończyć kiedy chce. Zawsze my mówimy, że jeśli nawet dochodzi do samobójstwa, jest to sytuacja nie do końca normalna. To znaczy, ludyna zdrowa, ludyna jak gdyby wilna, takiego ryszenia nie powinna wyryszywać. Można to wczynić w emocjach, w boli, w stradani, ale w sytuacjach nieadekwatnych, nienormalnych. Asystowania przy samogubstwie, samogubstwo definiowane jest w cerkwi jednoznaczno jako grzech ciężki. Jest to wbiwstwo, jakby nie było. Do niedawna jeszcze cerkwa, no niedawno do Soboru Watykańskiego II, wszystkich samogubców chroniła poza klawiszem, poświęcenym. Była zawsze czastyna cwintara, która była nieposwiaczona i tam byli pochowani nieokreślone dzity i samogubcy. Ale oczy, trzeba warto dodać, że w swój czas i aktorów gdzieś tam niedaleko czemuś Rzymokatolicka cerkwa chronila. To tak by mówić niuans. No tak? Bo tak, dużo często traktowało się, że aktor to jest jednak osoba jak gdyby podatna na pokusy wobec świtu. Ну, як господи Августин, так, святий, дуже так нетолерантно про театр висловлювався у своїй театр грецький чи римський, а актори в театрі грецьким римським
aktorstwo było związane z prostytucją. No, cóż. Na to takie było suspільство. Але отже, перепрошую, я вас перебив. Ви дуже важливу думку говорили і запевняли нас, ну і зокрема мене, що це дуже і дуже небагаточисельне крило Римо-католицької церкви, таким чином думає. Але ж, отже, є синодальний шлях в Німеччині, і там подібних контроверсійних закликів ой-ой-ой, як багато. Тобто, в принципі, от хотілося би поділяти ваш оптимізм, але якось не до кінця він поділяється з урахуванням того, що я сказав вище. Що означає німецька церква в цілій церкві? Ну, найбагатша церква, принаймні це... І все, і нічого більше. Найбагатша, я би додав ще до того, найглубша. Да, отак навіть. Церква, так. Тому що вона продалась не за гроші, бо є багата церква, але продалась за успіх, за успіх, приймаючи певні принципи людського споглядання на цей світ. Є то церква, яка зраджує християнство, Ісуса Христа. Не можна в ніякий спосіб з'єднати таких як ми вже говорили на цю тему, однополових союзів чи евтаназії. Ще церква німецька ще не говорить нічого на темат аборції, але прийде такий час, що також буде говорити на темат аборції і прийме той ідіотський аргумент, що дитина, котра є почата в лоні матері, є частину матері і таку дитину, яко небажаною частину тіла матері можна усунути, правда? Ви знаєте, до мене вчора дзвонив, можливо, і ваш добре знайомий, і наш друг Радіо Марія, засновник Мароніцької спільноти, Еліас Сасін, да, думаю, що він не образиться, якщо я його буквально зацитую, хоча наша розмова була, так би мовити, неофіційною. Він розповідав, як, власне, в нього життя зараз за кордоном складається, як він тужить за Україну і хотів би сюди приїхати, але там свої труднощі, але не в тому справа. Він казав, що слухає Сергію, буквально цитую, каже, там зараз вже єпископи благословляють гомосексуальні шлюби, не дожидаючись ось рішень синодального шляху. Каже, на власні очі це бачу. На власні очі навіть причащають таких. От гомосексуали приходять, і вони їх благословляють, причащають. Більше того, вони якісь такі речі, це мені ще єпископ Скомаровський в ефірі казав, дивні, забирають з літургії щось, щось додають, щось забирають, ну, не зберігаючи порядок літургії взагалі. А ще мені Еліс розповів таку цікаву річ, каже, ти уявляєш, вони на чистий четвер миють ноги жінкам, дітям, тобто не важливо вже, щоб це були чоловіки. Каже, ось так от запросто там... Каже, я ледь відмовився, щоб там моїх дітей брали на це помиття ніг. Отже, як вам? Ну, я бачу ту німецьку церкву з тими їх винахідками, такими нехристиянськими. То немає нічого спільного з християнством. То є якась соціотехніка. То є якась така прога психологічного зв'язання людьми з церквою, яко ту, котра є відкрита на всіх і на всякі можливості. Така гуманізація церкви. Але гуманізація церкви означає дехристианізацію церкви. Це не богохульство? Ні, миття ног дітям чи жінкам то таке не є богохульство, хоча нема нічого спільного з Євангелією, правда? Mm-hmm. Я би назвав, що сектатство або схизматство, правда? Що це є типічна дорога до схизми, до розділення. Але я бачу, що та церква так швидко погружаючись тим таким безумію людського споглядання на релігію, вже вийшла на дорогу загибелі. Та церква в Германії стане в певному часі тільки атрапою, пустою скорупою, котре не буде ніякої
zmistu, nie będzie nijakiej cenności, wartości. Bo jeśli wyprosimy o wszechrześcijańskie, no to co staje? Tylko fasad, niczego bilsze. A fasad ma jedną maleńką niedostatek. Fasad jest niepotrzymany zadzi, prawda? Taki fasad, pusty fasad. I on ruchnie, po prostu ruchnie. I stanie się cerkwa katolicka w Germanii, tak jak w Szwecji, cerkwoju pewnym elementem kultury, prawda? I niczego bilsze. Nie będę jakimś organizacją. Będą tu ludzie niby wirujący, prawda? No tak, jak i w Czechii, tam że też ateistów dużo bagato i cerkwa też na manівці зійшла. І останнє опитування, що найбільше 40% тільки віруючі в Чехії. Це у них така. Так, це після Яна Гуса у них конкретно скотилося все. Ян Гус просто був таким елементом, тригером певним таким. Недовір'я церкві. Отже, але повертаючись до єпископа Пальї, який заявив про можливість достосування в певних випадках евтаназії. Давайте я трошечки от зацитую, ну, прихильників евтаназії, світські кола, організації, такі типу філантропічні. Я, наскільки пам'ятаю, колись читав, що дуже багато, ну, фондів типу Сороса фінансують ці філантропічні організації, евтаназаційні і так далі, і тому подібне. І знаєте, от якщо почитати перше речення... Філантропічні, то є назва, сам вказує... Ten, kto... Dubyty ludzi. Jak można nazwać dobrem wbiwaty ludzi? A żeby nie uczyli się oczy, Można, da. Problem ludzi to nie jest to, że one muczą się, problem ludzi jest taki, że one samotni. To jest główny problem ludzi umierających. Można strażdać, ale kiedy sprażdzają z ludźmi, którzy porucz sobą, pełni lubowi, to strażdanie jest straszne. Ten widchit z tego świtu, nada datek jeszcze w perspektywie wiry i wiecznego życia, staje się niczym strasznym, staje się czymś, które jest nawet w jakimś zmysłie radosnym. Tak jak Święty Paweł mówi, dla mnie kraszcze są merty, czym żyty. А пам'ятаєте, я не пам'ятаю, там скільки років тому, 5 років чи 6, ми з вами говорили на цю тему, був такий малюк, Чарлі, здається, його звали, там 5-6 років, його там лікували, але... Щось не було гарантії, що він виживе, йому треба було постійно підпитка оцього апарат, який штучно отримує життя. І це дуже дорого. І так, як вже всі фонди виснажились, вирішено було вже не продовжувати. І так само стосується людей, яким там уже глибоко за 80 чи навіть 90, і вони вже не є притомними. Так, а таке подібне лікування, воно є дуже дорогим. І на ці гроші, які підтримують ось цього дідуся чи бабусю, можна там вилікувати, наприклад, там молодих людей на ці самі фондові кошти. І тому такий просто прагматичний, цілком європейський підхід. Замість того, щоб отримувати людину, яка вже непритомна, вкласти гроші у тих, які ще притомні, які молодші. Отже, як вам? Економічно антихристиянські. Все. Nie możecie służyć Bogowi i mamonie. Proszę bardzo. Jezus Chrystus jasno i prosto skazał. Tam, gdzie pojawia się argument ekonomiczny i takie niemoralne oprawdanie, że można za te grosze, które my wycierają za starych ludzi, likowaty młodych ludzi, jest argumentem nieczesnym po prostu. Jak można sprawniać jedno życie z drugim życiem, prawda? To jest rzecz, która jest nie do przyjęcia w chrześcijaństwie. Dlatego, że to muszą, każde życie ma swoją cenność. Jeśli my zrobimy jakiś wyjątek, na przykład starych i niezdatnych, nieprydatnych do niczego ludzi i dorogich w wychowaniu ludzi, wyjmiemy z kategorii ludzkiej, w ten moment dużo szybko idziemy do drugich wysnówki, że takoż można takich ludzi psychicznych eutanizować. To Niemcy robili w czasie wojny. Ja teraz niedawno słuchał takiego znanego polskiego pisaciela Stanisława Lema, który napisał taki roman Likarnia Peremienienia, można tak skazać. Opisuje w czasie wojny
лікарню для психологічно хворих, і в один момент входять в лікарню німці і всіх вбивають, правда? Всіх вбивають, тому що вони непридатні. То саме робили спартані. Нічого не навчила історія людства. Людство, не вiem, тупіє, не забуває. Спартані, którzy в спосіб чинний, перші були тими, які елімінували особи слабкі. Старці вбивали, дітей інвалідів вбивали. Тому, щоб створити здорове суспільство. І ці спартані не перетвали більше 300 років як держава. Навіть менше. І потім творіння таких сказок, як 400 спартан, тих таких валечних, які погибли, показує одно, що людина, яка починає робити селекцію, чи починає вибирати, хто може жити, а хто не може жити, чи входить в категорію самого Бога, автоматично стається безбожною і стається людиною, котра в спосіб дуже швидкий іде в керунку самознищення. І то само чекає суспільство німецьке. Самознищення. І гроші не допоможуть. Не допоможуть. То суспільство буде залане іммігрантами, котрі впровадять свої релігії, язичні релігії, котрі будуть витискати просто тих дуже задоволених собі і дуже упевнених собі жирних, сентиментальних німців, і вони з великим ужасом побачать, як їх світ швиденько погибає. Ну, тут не тільки Німеччина стосується, цей єпископ Палія, не Німеччина, я так розумію, представляє, але це так принагідно до слухачів говоримо, згадуючи німецьку церкву, як така... Як оцю церкву, яка найдалі йде. Так, вже на весь єпископат розійшлося. Так. Отже, дивіться, ну, тут які ще аргументи, бо це ж треба розуміти логіку тих людей, і які йдуть на подібні кроки, що вони кажуть? Це, так би мовити, спрощую, звісно, що, бо мене в коментарях трошки звинувачували, що я якісь там не дуже мудрі історії придумаю. Так я просто спрощую. Так? Що стосується евтаназії, так, як кажуть люди. Ну ось якщо людина страждає, якщо родина згодна, якщо і тот, хто вже майже на цьому смертному одрі також каже, що він вже втомився так страждати, що йому треба ці дорогі ліки, то в чому ж тоді, власне, проблема викликати там священника, посповідатися і, значить, з миром відключитися від цих всіх апаратів, якщо всі згодні і ніхто ні до кого не має претензій, і вже роки прийшли там, і він якби, ну... Просто життя іде, як би сказати, біологічно, але в такому повному сенсі життя ніякого немає, бо людина в ліжку, бо вона з 24 годин 24 в такому вегетативному стані. То в чому ж тоді сенс такого страждання? Ось це моє власне, чому така підводка була тривала? Отже, в чому ж сенс тоді страждання? Ця ж людина... Нема сенсу страждання, бо там в тій історії, яку описуєш, нема взагалі Бога. Po prostu to jest opis życia bez Boga. Prosto. Tam, gdzie nie ma Boga, to nie ma niejakiego sensu. Prosto. No tak, to gdzie można robić sobie eutanazję? Tam nie cerkwa, która mówi, że eutanazja jest dopuściwa i jeszcze na dodatek ze spowiedzią i ze świętym przyczastiem, to jest dla mnie herezja. To jest dla mnie odstępnictwo od cerkwi. To nie jest cerkwa katolicka, to nie jest cerkwa chrześcijańska nawet. To jest cerkwa jazyczna, to jest cerkwa satany. Bo satana jest twórcem śmierci i nieszczęścia i zła. To jest cerkwa satany. Тут такий цікавий нюанс, тобто священник, який знає, що ця людина хоче посповідатися перед добровільною евтаназією, священник не має права її сповідати, ну, щоб церква не стала церквою сатани. Я правильно вас зрозумів? Може сповідати, будь ласка.
ale nie otrzymają wypuszczenia grzechów, jeśli nie żaleje i jest ich oczet wbity sobie. Bądź łaska. Oddaję Tobie Bożemu miłosierdziu. Ja do tego nie będę mieszać się. Bo cerkwa jest cerkwą żywych. Jezus Chrystus, Bóg wskazał do Mojsieja, ja je Bóg Abrahama, Izaaka i Jakowa. Ja je Bogom żywych, nie mertwych. Więc jeśli jest cerkwa, która wbiwaje ludzi, niezależnie od tego, nawet do końca, ta cerkwa nie znaje, jakie są osnowy rozwiązania danej osoby, która chce Ciebie wbity. Nawet nie znaje tego. To można na przykład, znał takie przypadki, że to osoba w depresji. Depresji rozwiązuje i najczęściej przyczyną samobójstwa jest depresja. Ale depresja jest choroba psychiczna. Ludyna jest nieświadoma i nieadekwatna. I ona nie odpowiadaje w świadomy sposób. Taka osoba w sudzie, jeśli była osoba w depresji, wbiła drugą ludynę, wczyniać niewinną ją, to muszę ona nie znaje, co czynić. A jeśli wbiwa sobie, czym to wydryznia? Niczym. Отже, ну от перепрошую, що моделюю таку ситуацію, але ну у нас же вона, да, у нас просто серйозно. Да, ну така професія трошки. Слушна професія. Отже, дивіться, от вибачте, дорогі слухачі, за цю це моделювання, але тим не менше, щоб глибше зрозуміти от суть драми. Отже, наприклад, ви, не дай Боже, да, приходите в лікарню. Там лежить дідусь, у якого там саркома легень. От ви як лікар, скажіть, будь ласка, який самий страшний рак, коли дуже болісно там? От, ну, якась така дуже болі, тому що є рак, де менш болісно, більш болісно, там, припустимо, саркома легень. От він лежить і каже, що вже відмучився, йому там 88 років, він там все в світі побачив, і він хоче вже відійти, бо вже терпіти не може, ці уколи не допомагають. І хоче перед цим посповідатися. Щоб ви відпустили йому гріхи. І от ви дивитесь йому в очі, і ви кажете, ну, вибач, там, не знаю, як тебе там звати, там, Лєшек, чи ще там хто, там, чи наш Василь, я не можу. Ну, тобто, так ця картина. Ви хочеш йти до пекла чи до неба? Він каже, так я вже 10 років в ліжку, наприклад. До 10 років страшно. Чи до неба хочеш йти? А я хіба не заслужив на небо, ні? Чим? Ну, тим, що з 10 років страждав уже ні, якби... Ні, ти собі своє чоловіка не заслужив. Ти можеш поховати за те, що він там пережив в своєму житті. Кожен християнин молиться на кінці дня. Но ніч спокійну і смерть щасливу. Що значить смерть щаслива? Смерть щаслива – це смерть з Богом. А тут нема смерті з Богом. Я не можу благословити чоловіка, який хоче вбити себе. За чим? Чи пише до пекла? Z moim błogosławieniem, jaka różnica? Czy będzie błogosławieniem, czy bez błogosławienia? Jeśli ja jemu skażę, to może on zadumajca, no może disno, jeszcze postrażdaty tam dzień, dwa. Sarkoma legeń to jest choroba, która dużo szybko zakończuje. Nie, niedobry przykład. Są choroby, widzisz, takie długotrwające, prawda? Które disno, ale to jest duże, duże rytko takich chorób. Większość ludzi jest nie ma. To jest ten problem, że аргументи, всі, котрі подають, наприклад, ті, котрі є ентузіастами евтаназії, са то аргументи маргінальні, са то аргументи дуже невеликого відсотку. Ну, це правда, це правда. Да. Тому що, наприклад, є так звана опіка паліативна. Опіка паліативна може так знеболити людину, що тільки в дуже-дуже рідких випадках не можна болю зменшити. Але то са одиниці на тисяч. Одиниці на тисяч. А навіть і менше може. Так що спокійно може людина вмирати, будучи свідомою і будучи також обезболіваний. Окей, дивіться, ще так мовити, актуалізувати, хоча і без того вже від актуалізації трошки волосся шевелиться, але тим не менше, війна, да, отче, от страшні ж випадки там відбуваються, і ну, ми собі можемо також змоделювати, що багато роблять собі суїциди від болі і від неможливості
робити медичні якісь допоможні речі. Так, тут церква виправдовує цих військових, які в результаті. Що? Тут як ви кажете? Їх виправдовує в тому змісті, що вони не мали достатньо допомоги до того, що могли в спосіб достойно вмирати. Угу. Бувають часами такі моменти. Зрештою, Бог так створив людину і тіло людське, що воно є здібне відчувати біль до певного рівня. Потім, якщо біль є страшний, сам організм себе виключає. Не треба вбивати себе. Сам організм себе виключає. Я знаю такого знакомого, який попав в аварію. Попав в аварію, і в тій аварії так нещасно, нещасно сталося, що йому відтяло обі ноги. Ой. І він помер з болі. Мав так страшний боль і не мав можливості прийняти знеболюваючих, бо то аварія, то є речка, то було нікого поруч. Що він по просту, Бог дав йому милосердну смерть з болі. Шок, боль є так великим шоком, що по просту організм виключається, серце перестає. Ну так. Для мене це є знак такий, що Бог сам рішає. Якщо бачить, що той боль дійсно є невиносимий, він сам забирає цю людину. Дає їй таку хворобу і така людина відходить до нього. Але така людина відходить в його об'яття, а не бросається в яму пікла. Коли пробує. Теж є проблем такий, що переживання болю є суб'єктивне. Не кожен той боль чує так, як повинен чути. Са різні теж історичні способи приймання болю. Для некоторого боль голови може бути так великою трагедією, що будучи в депресивному стані може себе вбити. Будь ласка. Одну, як мінімум одну монахиню, яка до кінця днів терпіла страшні болі, і навіть, наскільки знаю, в фінальні дні свого життя відмовилася навіть від знеболювального, це була сестра Марта, так, отже, ви її дуже добре знали і бачили останні дні, так, отже, як вона це переживала? В стражданні, але також якось так... В мирі, так, в мирі. Я бачу її очі, переповнені болю, але вона страждала так, як Ісус Христос на хресті. Вона відмовилася від всіх обезболіваючих, щоб як би своє страждання пожертвувати за всіх, котрі не можуть витримати такого стану речей. Іван Павло II для мене також був таким прикладом людини, яка до кінця своїм страданні була свідома і ten вибор страждання і то, що він показував себе в такий уже обезсилений, можна так сказати. Ну, років 20 він хворів Паркінсоном, так? Так, Паркінсоном, так. Да, це така дуже виснажлива хвороба. Ну, і єдним з чудес, котре підтверджував святий Івана Павла ІІ, так. Ну, власне, до речі, Марту, яку ми згадували, вона була скільки? 20 років секретарем у Івана Павла ІІ, отче. Не вім, чи так, так. 20, може, ні, але менше, здається. 12, ну щось таке, так. Одним із секретарів, так важко правильно сказати. Ну що ж, це був отець Міхал Бранкевич, програма «У ваших намірах» з Іваницьким Сергієм. Отже, дякую вам за вогняне інтерв'ю. Було дуже цікаво. Да, ну, а тема скоро на сайті. З Богом, почуємось. Слава Ісусу Христу! Слава!